Механізатор Микола Простріла каже, працює в одному господарстві 56 років. Посушливі сезони бували і раніше, але тоді на цих полях працювало зрошення. Дощувальні машини пошкоджені внаслідок обстрілів російськими військами в 2022 році. Пасуха дуже велика. Дажді практично не було. Ото трошки там побалило щось і воно видно зразу, що робиться. Все згоріло. Цього року, каже голова правління сільськогосподарського виробничого кооперативу Людмила Голуб, соняшником засіяли 500 гектарів. Але останні продуктивні опади були ще у березні, тому середня врожайність соняшника – 10-12 центнерів з гектара. Саме в період запилення, цвітіння була дуже аномальна спека. На ґрунту температура досягала до 60 градусів. І під час цвітіння не відбулося ні запилення, кошики просто спеклися, навіть не розкрилися для запилення. Тому урожай в цьому році дуже-дуже малий. У нас були поля, на яких ми мали урожайність 5 центнер з гектара, і найкраще поле в нас дало 18 центнер. Агроном насіннєвого господарства Яків Пінчук говорить, що соняшник більше, ніж інші культури, залежить від вологи. Для формування однієї тонни насіння рослина має пропустити через себе 8 тонн води. Для порівняння, каже агроном, пшениці потрібно від 4 до 6 тонн. Цього літа вологи було дуже мало, плюс надзвичайна спека. Любий дощик, який пробував піти, він робив тільки гірше, грубо говоря. Бо це була парілка, та сама сауна. Я працюю в сільському господарстві агрономом з 2005 року. То на моїй пам'яті 54 градуса температури не було. Тобто ми все-таки йдемо до того, що воно стає тепліше і тепліше. Головний спеціаліст Департаменту агропромислового розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації Володимир Афанасьєв повідомив кореспондентам Суспільного, що середня врожайність соняшника по області 2024 року майже вдвічі менша, ніж торік – 10,8 центнера з гектара проти 21,1. Станом на 26 вересня на Миколаївщині зібрали соняшник на площі 386,5 тисяч гектарів. Це майже 80% посівів цієї культури. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.